А зараз я в чудо-місті і в пентхаусі, про який я вже вам говорив, який можна купити по $500 за метр, і він під ремонт. Але дивіться, що означає стан під ремонт. Всім би такий стан під ремонт, знаєте? І мені тут дуже подобається, окрім тераси, те, що у вбиральнях тут вікна. Тут вихід на терасу один, тут вихід на терасу другий, і тут така кімната. Це вікно так від'їжджає. Ну і звісно ж ми з вами вийдемо назовні, щоб подивитися, заради чого це все. Тераса класна.